Вітаю, панство! Вітаю всіх, друзі! Слава Україні! Це розклад для вас на картах Ленорман, Гренд Ленорман, бо ці карти, вони дуже багато правди можуть сказати вам. Карта дня для України і для вас, рідні мої люди, рідні мої підписники. Ті, хто підписаний на мій канал, і ті, хто отримує допомогу від моїх карт. Я гоміопат і таролог. Ми з Миколою з України. І я хочу подивитися для вас карту дня. Спочатку давайте зробимо карту дня для України, а потім для тих, хто прийшов особисто для вас. Приватно буде приватна карта дня. І якщо ви хочете, можете запитати у карт, свою, що до вас, яке запитання є у вас? І може ви хочете якусь підказку від вищої сили? Я буду робити два розклади особисто для вас. Можна вибрати з одного боку екрану чи з другого, і карти вам дадуть пораду, що стосується вашого життя. Спочатку візьмемо карту для України. Карта Хмари, перша карта, я візьму три. Карта Лабіринт називається, це додаткова карта в Ленорман. І карта Роздоріжжя. Три карти. Давайте я вам розкажу все, що я отримаю від потоку про ці три карти. Перша карта Лабіринт говорить, що тепер ми вже перейшли до наступу, перейшли до того, щоб забрати свою територію назад. Деокупацію робимо, вже почалося все. Все дуже добре, ми всі надихнені тим, що наші хлопці і дівчата, наші військові, наші хоробрі герої, вони дійшли до самого кордону і зробили таке невеличке відео для всіх нас, щоб ми тішилися і до президента звернулися. Я просто 10 разів передивилася. Пане президент, ми тут, і я думаю, слава, слава Україні, слава Богу. І так, от, крок за кроком, ми заберемо всю свою територію назад, але треба час, щоб пройшов. І тут і такий лабіринт, це як у лабіринті бути, власне. Бо тепер нам треба крок за крок забрати свою територію, де майже 3 місяці вже. Там є окупант, і окупант, він не люди. Сказати, що вони будуть робити референдум у Херсоні, і що люди хочуть. Якщо є в Херсоні, я звертаюся, може хтось в Херсоні мені дивиться, і ви колаборант, чи ви руський, так називаємий, людина, то валізка і вокзали вперед в Московію, там буде залізна завіса, там не буде цей ге, що ви говорите, Європа, там не буде все, що ви не любите з Штатів, бо наші брати – це Штати, це Великобританія, це Польща, це всі наші брати. Нам брати тепер більше англосаксонці, ніж хто в світі. А ви давайте вперед на вокзал і до своєї Московії. Ви не можете землю забрати українську, бо не можна так зробити. Якщо ви не хочете жити в Херсоні, вперед, як говорять із пісні. І це лабіринт говорить, що це гидотство. Який може бути референдум на українській землі? Який? І нам треба подолати цю, знаєте, це відчуття помсти. Бо я знаю, що помста – це недобре відчуття. І людина, яка має цю помсту, то не може мислити. Фу, і мені самі недобре від цього відчуття, але воно живе, воно є, куди його діти. Зате є роздоріжжя. Роздоріжжя, карта показує, що ми скоро перейдемо в наступ і Херсонську область до себе повернемо. І все, що загарбник забрав тепер, ще 8 років назад, бо війна вже йде 9-й рік скоро, буде у нас. І
Всі, хто колаборанти, вперед, у вас є ще час, може тиждень, може два, може десь місяць, бо це буде поступово, будемо звільняти свої території, вам треба брати свою валізку, яка говорю, квіток на вокзал і вперед на Московію. І взагалі, якщо ви живете десь щось в еміграції, може і на Заході, і в Європі, і ненавидите весь світ Божий, то чому вам не їхати туди, де добре, до Московії? Але ж ви туди не поїдете, правда? То все дуже-дуже тяжко, дуже тяжко пережити це, як люд зійшов з ума, цей московський люд, і чи його обманула пропаганда, чи вони обманутися раді самі. Але вся карта роздоріжжя говорить, що вам треба виїздити з нашої землі. Якщо ви дивитесь моє відео, мабуть, ви не дивитесь його. Українською ви розумієте, все ви розумієте. І ми будемо забирати свою територію крок за кроком. Буде багато ще шляхів пройти нашим військовим. Зброя приходить прекрасна, зачетна, можна сказати, саме найкраща. І від цієї зброї ворог буде бігти, аж п'ятами буде він блискати, і це добре для нас. Лабіринт треба пильнувати, бо є такі, що там можуть сховатися, але всі колаборанти, вони будуть судитися за українським судом, за судом демократичним, і це буде. Ще карта хмари говорить, що те, що я сказала. Перша перемога, знаєте, ми так радіємо, але ми знаємо, що ще треба буде багато що зробити, щоб всі землі забрати, бо майже десь 7% всієї землі, чи 5%, я так дивлюся на мапі, десь від 5 до 7% вони загарбували, окупували, і тепер ці хмари говорять, що нам ще треба буде битися. Ми молимося за наших військових, ми молимося за Маріуполь, ми молимося за Азовсталь, молимося за наших героїв і знаємо, що будемо все робити, щоб їх визволити звідти. А хочу ще спитати щодо України. Що ще до України маємо знати на сьогоднішній день? Карта Зірка, дуже гарна карта. Зірка вже сяє, зірка перемоги, це вже зірка перемоги, вона сяє. І з сьогоднішнього дня, і за два останні дня, у нас вже почалася деокупація. Так що зірка перемоги вже засяяла, вже буде все добре. У нас весна, але я так тепло вдягнута, бо цього року дуже холодна весна. І у нас не було ще ні одного теплого дня. Ще яка карта птахи, це карта контакту, перемов, це карта розмов, це карта того, що нам треба триматися разом, розмовляти, нам треба відбудувати країну, треба репер це відбудувати, to repair це відбудувати, і ми будемо робити все, щоб все було гаразд. Але з ворогом ніякої перемови не може бути. Ніякої перемови не може бути. Знаєте, тут що я що бачу, то хмари і птахи можуть говорити, що Крим ми заберемо так само мирно, як зрадники його і віддали без бою. Так і без бою будемо забирати його пізніше. Бо у Криму там проблема є. Там отакий лабіринт показує, що у Криму люди дуже громадянсько несвідомі. Там вони так зробили, вони туди людей перевели, які взагалі все одно. Там немає свідомості своєї. Там тяжко. І зате це дуже прикро, що вони робили. Вони зробили геноцид всіх народів. І кримських татар геноцид, і всіх народів геноцид. Коли була війна, то кримські татари були великі герої. І коли в 44-му році Сталін зробив указ, що взяти жінок, дітей, кримських татар 200 тисяч, більше, понад 200 тисяч, їх всіх переселили у Сибір. Тепер у Сибір переселюють тих, що хотіли до себе, до Москви. То їх тепер у поїзд і до Сибіру везуть. Спочатку в лагеря, а потім до Сибіру. О, так воно є.
Так от, їх вивезли всі, 40% кримських татар померло по дорозі. І я так знаю, що вже у Криму тих, що корінних таких жителів кримських татар, дуже мало залишилося, дуже мало. І наших українців там мало, бо вони переселили, як вони забрали Крим в 14-му році, то вони переселяли народи. Це ж вони завжди робили таке. Це, то воно страшне, воно від дьяволу себе, сатани. І тепер Крим, там немає ніякої свідомості, то там треба буде чекати, бо роздоріжжя говорить, що ми все повернемо, але ж тільки Крим повернемо пізніше. Не дуже пізніше, мабуть рік-два, але ж пройде якийсь час. Мене питали за Крим, мене питали за Херсон. Бачите, Херсон скоро вже будемо ми деокупувати. Карта риби – дуже гарна карта. І крок за кроком. Треба, знаєте, мати терпіння, бо це не все так зразу, не все так легко. Наші військові, вони за кожен крок, за кожний дюйм землі, вони мусять битися. То помаленьку, але заберемо. Тепер питали люди за Одесу. Карта жінки, гарна карта. Одеса буде триматися. Власне, ми її не віддамо ніяк. І все заберемо собі. Це буде гаразд, Одеса. Але тримаємося, бо можуть бомбити. Вони можуть бомбити, бо в них є тільки та зброя, що вона не варта нічого, але в них є повна цієї зброї. І за те... треба триматися, не буде так скоро. Війна не затяжна, але повільно забирати буде треба, розумієте? Повільно. Бо є змії, всі змії, які там є, ми їх всіх вичистимо з нашої землі. Це зрадники, це колаборанти, це змії, це загарбники, це московиті. Ці змії, вони повинні всі піти, і вони будуть бігти, вони злякаються, бо це значить, злякалася змія, вона злякалася і буде тікати. Злякалася і тікає. Злякається, тікає. Я роблю цей розклад як ефір. В мене взагалі, я ніколи, тільки сьогодні перший раз роблю ефіри, то я бачу, мені трішки пишуть, бо дуже... А мало люди зайшли, це такий час, коли у вас ніч. Азовсталь, я вже сказала, що ми будемо все робити, щоб визволити своїх. Так, бачите, карта сад, вона говорить, що все суспільство світа тепер допомагає нам визволити з Азовсталі наших героїв. То ми будемо все робити, щоб їх визволити. Карта сад показує суспільство всього світу. Всього світу суспільство. Так. Тепер питали в мене, якщо поранені наші солдати, яких захватили рашисти, чи можна буде їх забрати собі, чи буде обмін. Це і так буде обмін. Ця карта компас, вона говорить, що буде обмін. Вони повернуться до нас. Але ж треба з ними ж не можна ніяк розмовляти, бо там немає, ніхто не може слухати, вони ж хворі на всю голову. Будуть з ними, от переговори, я бачу, будуть іти тільки за обмін солдатами. Розумієте? Так, будуть такі переговори йти, будуть. Бачите, зірка і компас. Такі переговори будуть іти. За все, друге, ми не будемо з ними говорити, тільки щоб обміняти. Так. Так, тепер я хочу зробити розклад для вас, якщо ви зайшли для себе і щось ви хочете для себе спитати вищої сили. Один розклад буде з цього боку і другий з цього боку. Давайте перший розклад. Конюшина називається Кловер. Це карта радості, щастя, вдачі. Дуже добра карта, все буде у вас гаразд. Що ви там собі надумали, загадали, все буде здійснюватися так, як ви хочете для себе. Вища сила вас любить, і ця карта дуже щаслива. Це з цього боку. Тепер з цього боку зроблю. Візьму карту для вас. Карта собака так само дуже гарна. Бачите, обидві карти дуже-дуже добрі, гарні. Собака – це, знаєте, довіряти можна. Це є людина чи обставини, які до вас дуже хоче вам допомогти хтось. Хоче зробити все, що від них залежить, щоб ви були
в захисті, щоб захистити вас. Все хтось зробить, щоб вас захистити. Ця карта говорить, яке б не було у вас питання, відповідь буде так, гаразд, все буде добре. Все буде добре. Обидві карти, якщо ви для себе що загадали, з одного боку і з другого, показують, що у вас буде все гаразд, у вас буде все дуже-дуже добре. Гарні карти. Так що я за вас впевнена, все буде добре. От такий розклад, мої дорогенькі. Я дуже прошу вас, якщо є можливість, поділитися моїми відео з друзями, бо я бачу, що мої відео, ну, не дивляться так, як відео других, не знаю чому. Знаєте, я знаю, все залежить від того, хто дивиться. Від мене нічого не залежить. Я можу зробити саме найкраще відео, а якщо ви не розшарюєте його, не ділитеся з друзями, то воно нікому, ніхто його не буде дивитися. Воно так, знаєте, падає, як на дно океану. YouTube – це є океан такий мировий, світовий. І якщо ви не натиснете поділитися там з подружкою чи з кимось, чи не поставите той лайк, палець вверх, то моє відео нікому не потрібне. Але ж спитати вищої сили – це дуже багато роботи, і я хочу вас запевнити. І тому буду дуже вдячна, якщо ви будете ділитися моїми відео своїми друзями так само. Дякую вам за дружбу, тримайтеся, я за вас молюся кожного дня, молюся за Україну, роблю ритуали, я тут живу у лісі, кожен день з Миколою ходимо, робимо ритуали для України, щоб скоріше була перемога, щоб скоріше ми викинули ворога за кордон, і так воно й буде. Тримаємося, слава Україні, героям слава, і до побачення, мої друзі.